гарна курва. Витон! Второй! О, хороша! Тікай! Хорош! О, мінус. Гарно потеряла крило. Ну що їй за тобі? Воу! Що, ти монетку побачив? А? Монетку побачив? Ага.
Не, нихуя, пацаны. Уйди. Уйди, не хочу. Уйди. Ты потом на него пису знаешься и назад полетишь. Бля, вообще нема зацепу. Yeah.
блядь! Поки не розвернувся. Молодець, Серега, красавчик. А? Привіт, вас говорю. Здорово. Тут все і закінчується, да? Я думаю, можна. Yeah.